Ми перебуваємо в Українському національному музеї і хочемо познайомити вас із молодим журналістом Олексієм Фурманом, який сьогодні у Чикаго. Вітаємо. І ще раз дякуємо за те, що ви погодилися взяти участь у такому проєкті, який насправді на сьогоднішній день надзвичайно важливий для музею. А в чому важливість для вас брати участь в проєкті «Україна. Конфліктна зона. Війна очима українських фотожурналістів»? Дякую. Хотів сказати, по-перше, для мене це важливий проект, тому що він дав мені можливість показати в одній виставці роботи українських фотожурналістів, які, коли почався конфлікт, коли почався Майдан, а потім Крим, а потім конфлікт на сході України, вони не були осторонь. Вони були в центрі, в епіцентрі усіх подій. І хтось більше, хтось менше, хтось був волонтером, хтось знімав по завданню українських редакцій, хтось у цій виставці знімав по завданню міжнародних редакцій. Але усі ми долучилися до візуальної розповіді про те, як сьогодні ці події розвиваються в Україні. І я думаю, що важливо, що ця виставка проходить тоді, коли конфлікт, на жаль, ще продовжується. І ми можемо показати людям у Чикаго, і українцям, і американцям, як війна виглядає з очима українських фотожурналістів. Я думаю, що це дуже важливо, тому що українські фотожурналісти мають унікальну перспективу на цей конфлікт. Це те, що в фотожурналістиці називається «insider perspective». Тобто є insider perspective, є outsider perspective. Я вірю в те, що українські фотожурналісти мають унікальну перспективу. І я спілкувався з колегами і питав у них, що б ви хотіли, щоб я сказав на відкритті. Вони мені сказали, ми хотіли би, щоб ти сказав, що ця війна для нас вже стала дуже особистою. Війна для нас стала особистою тоді, коли загинули там наші колеги, і Віктор Горняк, і Сергій Ніколаєв. Тому це для нас не просто зйомка, це для нас дуже, дуже особистий і дуже болісний конфлікт. Я ще хочу згадати тут про те, що нещодавно одна із ваших фотографій отримала нагороду на американській фотовиставці. Це так само, Олексію, надзвичайно похвально для вас те, що ви берете участь і в таких міжнародних проєктах. Отож, хотілося б трошки почути про той портрет, який ми сьогодні також презентуємо на виставці, і про те, як ви сприйняли цю нагороду. Це фотографія з міста, яке є, яке розташовано поряд із Слав'янськом. Ми прибули до цього міста, яке називається Миколаївка, на наступний день після того, як воно було звільнено українськими військами. І якщо порівнювати зі Слав'янськом, то в Миколаївці був дуже, дуже щільний обстріл, але він не був протягом декількох місяців, він був лише кілька днів, тому люди його зовсім не очікували. І під обвалився дім, п'ятиповерхівка, і загинуло близько 6-7 людей. І ця жінка, вона вижила. На жаль, її мати загинула, але вона вижила. І ми з нею познайомилися в лікарні, в якій не було світла. Лікарі оперували в одній з кімнат, яка була в підвалі, оперували без світла. Це десь за межами добра і зла просто. І ця жінка сиділа в коридорі без світла. Ми познайомилися, вона сказала, що її звати Лариса, їй 30 років. І ми з нею поспілкувалися. Вона була дуже шокована. Вона прокинулася в лікарні, і в неї більше не було дому. Тому що квартира її була в цьому домі, і в цей дім влучив снаряд, і просто все це пішло вниз. І вона прокинулася в лікарні, і там власне ми з нею і познайомилися. Я її там сфотографував. Для портрету я використав штучне освітлення, це маленький ліхтарик, який використовують оператори. І я його подавав я його на багато конкурсів, включаючи цей, який називається Pictures of the Year International. Оскільки я є студентом в Міссурійській школі журналістиці, у мене була можливість бути присутнім на сесії журі,
І, власне, бути свідком того, як мій портрет переміг у цій категорії, можу сказати, що у категорії було понад 1500 фотографій. І цей портрет було визнано найсильнішим, що є великою честю для мене. І портрет, на відміну від жанрових знімків, репортажних знімків, у нього він розказує історію по-іншому, він розказує історію через, ну, скажімо, через призму горя цієї людини. Ну, для мене ця нагорода важить дуже багато. Що я ще можу сказати? На жаль, я потім дізнався історію цієї жінки. Мені писали люди, вони пропонували допомогти їй. На жаль, вона через організацію в цьому місці вона відмовилася від будь-якої допомоги, вона не хотіла публічності. Але я думаю, що я відчуваю, що я мушу поїхати туди і зустрітися з нею і поговорити, тому що тоді не було такої можливості так сісти і поговорити про те, що сталося. Тобто то цей випадок, коли журналіст працює, здається, своїм предметом, і раптом фотографія говорить упродовж тих всіх місяців, промовляє про те, що кличе назад. І ось ви навчаєтеся сьогодні в найкращій школі журналістики у Сполучених Штатах Америки, виграли стипендію Фулбрайта. І слава Богу, що ми маємо в Україні таких журналістів, як ви, які світові через призму вашого погляду, через вічко фотоапарата можете донести правду такою, якою вона є насправді. А от що інші студенти з вашого ж факультету, чи друзі, американці і неамериканці, запитують вас про війну? Це гарне запитання. Дуже часто запитують, мабуть, чи страшно на війні. Ну, на війні не дуже страшно. На війні ти просто... На війні все стає дуже, дуже справжнім. І немає, ну, ніхто не говорить красивих слів. Говорять зазвичай мало, але говорять про справи. І дух братерства, який існує в українській армії, він надзвичайний. Зараз, коли я був вдома взимку, я почав фотографувати ветерана АТО з Запоріжжя, який втратив одну руку і втратив кілька пальців на іншій руці. І він мені завжди казав: Олексій, тільки вперед. Ми йдемо тільки вперед. І щоразу, коли мені важко, я згадую ці слова цієї людини, яка дуже сильно постраждала, яка буде жити з цим горем до кінця свого життя. І я думаю, що усі наші негаразди, про які ми думаємо, що вони просто... Ну, це все там, щось у мене сьогодні не вийшло в університеті чи на роботі, і все, це кінець світу. Ні, це не кінець світу. Це нічого. Це просто нічого в порівняно з тим, з чим наші хлопці стикаються там на сході. Вони зараз там, поки ми з вами говоримо. Вони зараз там, і вони захищають мир на цілій планеті. І це не перебільшення, це справді так є. І сьогодні такий день, 8 травня. І здається, що у світі нічого випадково не стається просто так, так само з цією виставкою, коли є день примирення, день миру, можемо сказати. І ми віримо, пам'ятаємо, що було в Другій світовій війні, і віримо, що переможемо. Дякуємо вам, кредитівці «Самопоміч», українсько-американським ветеранам, за підтримку цієї виставки. І багато успіхів. І хай вас завжди бережуть добрі ангели. Дякую. Слава Україні. Героям слава.